Добрий вечір, люди мої дорогі. Це масив на лівому березі, без світла. Сьогодні 16 січня. На момент зйомки 6:30 вечора. Я не знаю, що відбувалося сьогодні. Чи це аварійні, чи це екстрені відключення, але на роботі в мене не було світла увесь день. Було тільки 20 хвилин в час дня. Що це було, я не знаю. А в 5 часов вечора появився, але на що ж він мені в 5 часов, як я у 6 іду додому? Мені тут треба до айбокса, я вирішив вийти на масив, показати, що тут відбувається. Або навіть наоборот, на цій стороні є світло, а вже через дорогу. Там немає світла, він не робить варус, там темнота, і я чую, що працюють генератори. А мені треба сюди в айбокс денюжку положити. Обично, коли тут немає світла, то тут дуже шумно. Теж працюють генератори, люди добрі. Вуличного освітлення теж немає, як бачите. Дуже напружений день сьогодні був. У нас, крім цього всього, ще інформативна війна. Закидували погрози різного характеру, да? Багато було евакуацій по городу. Ну, це інформація, якої немає в телеграм-каналах. Не буду вдаватись в подробиці. В общем, така ситуація. Добре, мої хороші, буду я йти далі. Всього найкращого. Тихо і мирної ночі. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди. А я підогляну, чи працює айбокс. Так, працює.